Далі про спорт. У Миколаєві нагородили учасників щорічної регати на кубок імені Юрія Івановича Макарова. Традиційно триденні змагання присвятили Дню Незалежності України. В цьому році регата на кубок Юрія Макарова ювілейна. Вже 15 юні яхтсмени змагалися в вправності під вітрилами на воді. Щоправда, цього року під час регати був повний штиль, тож активні перегони тривали замість трьох лише день. Победить? Ну, как сказать? Не сильно. Ветер был такой, который мне очень подходил. Такой и не сильный, и не слабый, такой средний. Одни из самых важных соревнований в Николаеве – Кубок Макарова. Всегда на этих соревнованиях идет очень жесткая борьба между всеми классами яхт, особенно в классе «Оптимист», потому что там разыгрывается кубок. Вітрильна регата на кубок імені Юрія Макарова була заснована в 2002 році на честь знаменитого суднобудівника. Під його керівництвом на ЧСЗ було побудовано понад 500 цивільних, рибопромислових, науково-дослідних судів, військових кораблів. Також Юрій Іванович був великим шанувальником яхтеного спорту. Яхт-клуб для нього це було і серце, і разом, тому що він вважав, що яхтний спорт – це спорт високоінтелігентних, високоерудованих людей, тому що море, як він завжди говорив, не терпить розгильдяйства. Це заслужений чоловік, який воспитав не одне покоління. Так, да, я вам скажу, що і воспитав мене. Воспитав мене директор заводу, воспитав просто обыкновенного тренера, в першу чергу тренера, а потім вже директора. Щороку кількість учасників змагань збільшується. Цього разу в регаті брали участь 80 екіпажів. Відбулось три гонки за маршрутом Миколаїв-Очаків-Тендрівська коса-Миколаїв. Ми сьогодні нагороджували переможців і призерів. Змагання пройшли, ну і завжди на змаганнях є переможені і є переможці. Але я думаю, що в цих змаганнях переможених не було, лише переможці. Это доступно всем. Все, если кто-то считает, что он это не может, что это сильно тяжело, что это сильно страшно, пускай приходят и попробуют. Переможці регати отримали кубки та грамоти, а також подарунки від спонсорів змагань. Наталія Якобсон, Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.